віддавати свій голос до того чи іншого кандидата. Я хотів би вас попросити про одне, щоб ви всі об'єдналися, да, навколо однієї людини. Тому що я знаю, що тут багато є сільських голів, які підтримують одного із сільських голів на посаду цієї об'єднаної громади. Да? І потрібно об'єднатися, тому що якщо не об'єднаєте, то зрозуміло, що потім ви далі будете ходити і розказувати про те, що щось так, що так робиться, чи десь не туди кошти виділяються. Тобто зрозуміло, що треба сьогодні об'єднатися. І я, наскільки мені відомо, да, то лідер сільських голів, це Наталія Володимирівна Семенюк. Я не боюсь нікого, що сидять, да, відбувати відкрито. Я підтримую цю людину на голову об'єднаної територіальної громади. Мало того, я можу сказати лише одне, що в результаті, якщо вона переможе, я як голова обласної державної адміністрації буду максимально сприяти вашій громаді на рівні області, на рівні держави. Я хочу. Для чого я це кажу? Тому що я не привик лукавити, да, і кажу чесно і відверто. Тоді моє сприяння, там, де я зможу допомогти, надати допомогу, воно буде максимальне. Це я хочу, щоб всі зрозуміли. Не менш важливим є сьогодні відібрати людей поважних, відібрати людей, скажімо так, нормальних, ті, які будуть депутатами цієї об'єднаної громади. Да? Тому що мало що, знаєте, візьмуть і оберуть голову, корона на голові виросла і починає, наприклад, там якісь незрозумілі кроки, то для того, щоб завжди громада, наприклад, могла контролювати цей процес, від вас мають пройти нормальні депутати до об'єднаної територіальної громади. Тобто ви маєте всі попрацювати на них. Я це для чого це кажу? Тому що це має бути єдина команда, яка буде працювати на об'єднану територіальну громаду. Що я можу сказати від себе? Да? Дуже сьогодні при створенні громади держава надає дуже велику підтримку. Да? Це субвенція ОТГ, це кошти державного розвитку. В цьому році кожна громада тут їх ми плануємо вже давати на ті, які створені, які до цього року і в минулому році ми також плануємо давати кошти державного регіонального розвитку. Про що мова? Сьогодні я хотів би вас попросити, ви тут хтось кандидат, хтось сільський голова, хтось буде старостою, хтось буде головою ОТГ. Ви на сьогодні вже маєте чітко розуміти, коли будете йти на вибори, ви чітко маєте говорити про наступні речі. Ви маєте сьогодні розуміти 2-3-4 об'єкти, які є на території, наприклад, вашої громади. Я не знаю, будь-то ремонт школи, будь-то ремонт садочка, чи можливо десь якийсь ремонт дороги, ви маєте чітко оприділити якісь пріоритети для себе, да? І зараз говорити людям уже про те, що якщо вас оберуть, у вас тема на увазі вашу команду, да? Голову і депутатів ОТГ, то ви вирішите оці проблемні питання. Да? Це говорити тільки про 2017 рік. Наступно 2018 рік ви зможете інші вирішити, тому що державна підтримка на сьогодні колосальна, а маючи на сьогодні народного депутата, да, маючи на сьогодні в адміністрації підтримку обласній, зрозуміло, що ви зможете максимально показати результат. І я буду для цього прикладати максимум зусиль, тому що для мене, знаєте, ця громада була дуже таким, показовим майданчиком з приводу того, от, який був супротив. Тільки по одній громаді в області був колосальний супротив її створення. Але хотів би ще що сказати. Знаєте, я хотів би вас попросити, тому що знаю, я зрозуміло, кожен день не приїжджаю в Бердичський район, да, але постійно з кимось маю зв'язок. Я постійно з кимось спілкуюся, знаю, що серед голів сільських є, не то, що не бажання, але десь є якісь певні нюанси. Я хотів би вас попросити відкинути всі свої амбіції. Да? Якщо ви вже оприділилися і ви знаєте, кого ви чітко підтримуєте, то, будь ласка, підтримуйте. І я максимально буду сприяти вашому розвитку. Тобто я знаю, що є, наприклад, там далі, когось амбіції заграли, він чи там вона, чи там яка різниця хто, намагається десь нести якусь смуту, наприклад, у рішення, спільне рішення команди, да?
команд, я називаю всіх нас, да? Тому я одразу хотів би сказати, давайте свої амбіції поставимо на друге місце, а на перше місце ми все-таки поставимо результат. А результат для нас – це перемога на виборах голови ОТГ. А також результат – це перемога тих кандидатів, які будуть йти спільно в команді з головою ОТГ. В принципі, у мене все. Прошу тільки одне, максимально включайтеся в виборчий процес. Нікого не бійтеся, ніяких залякувань, тому що зараз не той час, що пастор там залякував, хтось там якимось чином працював, то все відкидається. Вони пробували не дати створити цю громаду, ми її створили. І ми в цій громаді переможемо. Я всім дякую. Дякую за те, що ви зробили, а ви створили громаду, бо громада юридично створена. Я хотів би сказати, що ви, коли йшли на прошлі вибори, правильно обрали своїх голів, тому що вони представляли ваші інтереси, і вони стояли. І мені було дуже приємно, я був на одній нараді робочої групи в Житомирі, ну, про яку Ігор Петрович сказав. Хочу сказати, значить, що ми до початку цієї наради не могли розуміти точно, чи прийде ця громада, чи не прийде. Вони виступили єдиною згуртованою командою, виступили. І якщо всі думали, чи я візьме, там прямо хочу сказати результати цієї робочої групи, на якій приймалося це рішення, 21 за виступили цю громаду, і тільки дві людини виступили проти. Хоча, скажу вам так, наприклад, з підтримки цієї громади, вашої громади, слово не було надано багатьом людям, які хотіли виступити в підтримку, ну, в тому числі мені. Розумієте? Я хочу сказати, що був великий супротив, вони виступили, вони молодці. Ви правильно зробили, що їх обрали, і тепер їх треба підтримати. Тільки разом ви зможете досягнути успіху. Тільки разом ви зможете далі творити своє. Розумієте? Своє. Ви не для когось будете працювати. Ви будете працювати для своєї громади, для своїх дітей, для своїх друзів. Тому я хотів би просити вас всіх підтримати їх, підтримати людину, яка буде висунута, ви почуєте, офіційно буде висунута, значить, на голову громади. Ми розуміємо, що у вас будуть, цей рік буде тяжкий, для вас в тому числі, незважаючи на те, що ми говоримо, у вас буде і фінансова децентралізація, і фінанси у вас будуть все, у вас будуть нові проблеми, у вас будуть нові, ви зробите новий крок, ваша громада. Ми готові вам, я як голова ради адміністрації представити, що ми готові вам підставити плече в тому розумінні, що ми бачимо вже по деяким іншим громадам, які проблеми там є. Ми готові допомогти в вирішенні тих питань, організаційних питань, можливо, значить, делегованих навіть повноважень. Ну, ми будемо обговорювати це питання, як правильно його вирішити і як так краще, щоб було для вашої громади. Тому я вам обіцяю, що підтримка буде, але ви повинні розуміти, що кожен з вас буде вирішувати долю цієї громади. І якщо, скажімо так, в цій громаді теж, як в районній раді, будуть влаштовані качіри, певні, значить, то громада буде надзвичайно часто розвиватися, будувати сама себе і виконувати свої завдання. А сьогодні, да, ви повинні поставити, побачити ті першочергові завдання в кожному. Кожному селі все, на які ми можемо спрямувати кошти, на які ви будете спрямовувати кошти. Готувати треба вже зараз документацію для того, щоб спокійно, відкрито вийти з цією документацією необхідними документами. І тоді, скажімо так, ми будемо стояти і на всіх рівнях для того, щоб підготувати ці документи в першу чергу і забезпечити їх виконання. Я вам всім дякую. Я надав це талісман, я надав слово своєму помічнику, тому що, ну, напевно, найбільше. Вона теж з вами разом була. І радуйся, і не радуйся. Доброго дня всім. Я вам хочу сказати, знаєте, може трошечки пафосно звучить, але я без перебільшення скажу. На сьогоднішній день у нас є команда.
краще.